Пан Іван народився і виріс у Чорному Потоці. Розповідає, ідеальний шлях без вибоїн тут свого часу був. Проте, коли саме у селі капітально ремонтували дорогу, місцевим пригадати важко. Дороги вже не ремонтуються, я не знаю скільки, чи більше 10 років. Водії не втомлюються скаржитися на стан дорожнього покриття, бо автівки розбиваються, та й нервові клітини не відновлюються. Машини на цьому автошляху ламаються систематично. Машина на дорозі і вдарувала колесо в ямі. Буває. А от рейсові автобуси тут взагалі відмовляються їздити через відсутність нормального дорожнього покриття. Сільський голова розповідає, куди тільки не звертався із цією проблемою. Борюся вже цілий рік, щоб хоча б перевозити то населення. Людині нема на чим виїхати. От як людині жити, тому пенсіонеру, тому чи іншому. Самі гірські села – то Локіть, Смологовиця, і по напрямку сюди до районного центру. Швидку допомогу пожежників чи правоохоронців у цьому випадку теж важко віднести до списку екстрених служб, адже доки машина до села доїде, може бути запізно, і комусь цей додатковий час може коштувати життя. Швидка теж не може своєчасно під'їхати, бо якщо б то проїхати можна до районного центру, ті 10-12 кілометрів за 5-7 хвилин чи на 10, їй треба їхати минут 40. Незважаючи на численні листи та звернення керівництва до чиновників різних рівнів, місцеві автошляхи залишаються поза увагою автомобільних служб. З проблеми звертався в ла адміністрації, робив прийом у нас тут, районна рада. Звертався я з листом до губернатора області, п'ять направили ми ще всі інстанції в службу автомобільних доріг, обласну раду, по всім цим, щоб якось знайти спільне рішення. Мені з одного дають відповідь, ідіть, глядайте кошти. Місцеві жителі згодні хоча б на ямковий ремонт дороги, адже автошлях не витримує жодної критики.